Мотори, редуктори, кабіни для пілотів та пасажирів, а відтепер і лопаті. Завод «Моторсіч» отримав сертифікат на виробництво ще одного елементу для гвинтокрилів. І сьогодні перші три комплекти лопатей, виготовлених на запорізькому підприємстві, передали до Збройних сил України. Ми довго йшли к этой победі. Довго йшли. І благодаря действительно громадной помощи и методической, и финансовой помощи со стороны Министерства обороны, только в этом году нам удалось достичь этих успехов. Вот паспорта трех комплектов опасений. Они уже в ближайшее время будут бороздить наше небо, защищая Украину. Лопаті призначені для гвинтокрилів Мі-24. Наразі десятки таких вертольотів не можуть здійнятися у повітря саме через відсутність лопатей. Тож на сьогоднішню подію країна чекала вже давно, зазначив міністр оборони України. Безумовно, армійська авіація давно чекала на це. І на теперішній час я вважаю, що події останнього місяця особливо довели всім необхідність докладання всіх зусиль для зміцнення обороноспроможності нашої країни. Тому ще раз дякую весь колектив підприємства «Мотор-Січ», дякую всім, хто зробив свій внесок в розвиток, подальший розвиток обороноспроможності нашої країни. Випробування тривали близько півроку. І ось у небо здійнявся перший гелікоптер Мі-24 із запорізькими лопатями. Сьогодні, я думаю, ми всім доводимо, що «Мотор-Січ» є, «Мотор-Січ» була і «Мотор-Січ» буде. І буде стратегічним підприємством українським, яке є тепер не тільки авіадвигунобудівним, а й вертольотобудівним в повному розумінні цього слова. Це означає, що наша національна безпека сьогоднішнього дня зростає, що ми стаємо більш захищеними. Я сподіваюся, що так буде відбуватися і в подальшому. Якість деталей, вироблених у Запоріжжі, засвідчує сертифікат європейського зразка. На «Мотор Січі» сподіваються, до 30-ї річниці Незалежності України їм вдасться передати на озброєння до української армії ще принаймні 6 комплектів лопатей. В авіаційній промисловості України з'явилося сертифіковане підприємство, способне забезпечити нашу армію, нашу ВВС надіжними і високоресурсними лопастями, поки металічні, вони по всьому світу використовуються, а в кінці року ми будемо ще раз рапортувати про створення композитних лопастей. Тетяна Кучеренко, Олег Мовчанюк, ТВ5.